Підозрюваного у спробі підпалу магазину «Рошен» у Києві суд посадив під домашній арешт. 17-річний Євген Гурін має перебувати вдома від 8 вечора до 7 ранку. Такий запобіжний захід обрав Святошинський райсуд столиці. Йому загрожує до 4 років ув'язнення. Євген запевняє, хотів лише повісити на магазині плакат. Нічого сказати, але я не винуватий. Так, 17-річний Євген Гурін просить відпустити його, та суддя вирішує взяти хлопця під домашній арешт. Його адвокат каже, Євген о 4-й ранку неділі хотів повісити на вітрині магазину «Рошен» плакат. Звернення до власника компанії президента Петра Порошенка. От зв'язано, що продай бізнес, дай гроші на АТО, ну що це таке? Та не встиг, хлопця затримали. Ще й побили, запевняє Віктор Смолій. Демонструє відео, яке зняв у райвідділку міліції. Розкажи, що тебе душили за горло? Покажи, будь ласка. При задержанні, коли зняли з мене ремінь, зацепили з руки, і там був один чоловік, почав душити спочатку рукою, а потім взяв цей ремень отак і почав душити. І на голові от це от все побито, так? Ну, я говорив, типу, що у мене побито. От це все побито, так? Це все у тебе гематоми на голові. Міліція ж оприлюднила відео розбитої вітрини. Кажуть, це зробив Євген з 3 іншими хлопцями. Взяли шматок асфальту, кинули у вікно, після чого охорона затримала одного із них. При ньому виявили бутилку із сумішу запальною. Під час затримання останній кидався на охоронців, застосував газ, вони відносно нього застосували силу, визвали працівників міліції. І це вже 4-й за останній місяць напад на столичні магазини «Рошен». Компанія поширила відео з камер спостереження. Ось 5 січня підпалили фасад одного з магазинів, а 3-го розбили скло, від підпалу врятував охоронець. Щоразу зловмисники втікали. «Рошен» посилив охорону, і ось у неділю при спробі підпалити магазин біля станції метро «Житомирська» затримали одного із 4 нападників. Запевняє це Євген. Це до того ж магазину біля Житомирської приїхав «Автомайдан». Ми засуджуємо вандалізм і те, що відбувалося там побиття, хуліганство, побиття магазину. Але ще більше ми засуджуємо це вандалізм і безпеділ, який робить міліція. «Автомайдан» приїхали, розвернув плакат, за який був задержаний цей молодий чоловік. Дати на захист Євгена закликають і модератора цієї сторінки у соцмережі. Тут спілкуються активісти праворадикальної організації «Реванш». Вони розказують, що підпалюють офіси Компартії, самосуд називають своєю зброєю, а фашизм – інструкцією національної революції. Євгена називають своїм активістом. Його зв'язки з цією організацією підтверджують і друзі підозрюваного. Він спілкується з хлопцями з «Реваншу». Ми нічого не можемо сказати насчет реванша, того, що ми не знаємо, що таке реванш. Ідеологію реванша? Ну, я особисто не цікавився, тому, наскільки я знаю, хлопці от такі радикальні. Ні, такого реванша. Я не знаю такого. Ну, вас там називають, що ви є з учасниками та організації. Я ще перший раз слышу про таку організацію. Він наголошує, того ранку був сам. Всього лише хотів наклеїти листовку. Ні, я нічого не розбивав, тим більше нічого поджигати не збирався. Під судом зібралися друзі підозрюваного, чекають, поки він вийде. А адвокат вже заявив нам, що має намір оскаржувати сьогоднішнє рішення. Ірина Ромалійська, Олександр Колосов, Перший національний.